Американські вокзали цими вихідними були переповнені. Квитків взагалі не знайти. І все тому, що пів Америки вирішили провести цей довгий святковий вікенд із рідними, до яких ще треба доїхати. Ну, а інша половина шукала квитки у Вашингтон, де столичними вулицями традиційно проходить парад до Дня Незалежності. Ось так щороку все виглядає. Неймовірна кількість людей на вулицях і неймовірна кількість американської символіки. Але цього року до традиційного червоно-синьо-білого кольорів американського прапору додадуться ще й синьо-жовті. І тому, що буде українська колона, і тому, що для Америки і цей день, і вся їхня історія – це історія боротьби за свободу. Але і боротьба, яку веде Україна – це про те ж саме. Цінності, на яких засновувалась ця країна – це свобода і демократія. Від початку, що люди, які втікали в Америку, тікали від переслідування, тікали за свободою, до боротьби за свободу тут. Тому, якщо ви послухаєте американський гімн, два слова, які звучать в цьому гімні дуже чітко, що це країна сміливих і свободних, да? Свободолюбивих. Я думаю, що сьогодні ці ж самі слова можна сказати про українців. Тому, коли американці дивляться на нашу боротьбу і розуміють її абсолютну справедливість і абсолютну несправедливість дій росіян по відношенню до нас, це дуже сильно перекликається з тим, як, скажімо так, становленням кожного американця як людини, з відчуттям такого почуття справедливості, за яке треба боротись, ну і, звичайно, з історичними паралелями, які, можливо, не кожен вчить в школі, але вони ж закладаються в код нації. А саме тому про Америку вже не скажеш. Просто партнер чи навіть стратегічний партнер. Коли єднає не тільки політика, але й цінності, це вже інший рівень відносин. Я для себе викристалізувала таке поняття, як стратегічний друг. Стратегічний друг номер один. Тому що Сполучені Штати за цей час стали більшим, ніж просто стратегічним партнером, більше, ніж просто лідером коаліції, а дійсно країною, яка робиться тому, що щиро вболіває за наш успіх. І якщо б українська історія не відкликалася простим людям, то вона, можливо, і зійшла би із часом, з перших шпаль чи з заголовків теленовин. І те, що цього не сталося, те, що свіжі соцопитування навпаки показують зростання суспільних настроїв щодо підтримки, це якраз ще один маркер, показник, що Штати дійсно будуть з Україною. As long as it takes, стільки, скільки буде потрібно. Бо це вибір не лише політиків, а їхніх виборців. А для людей і досі аргументом є не щось захмарне і геополітичне, а дуже глибоке відчуття, що якщо десь відбувається несправедливість, Америка має втрутитися. І оця несправедливість, вона відкликається в серцях американців. Тому ми бачимо прапори, тому ми бачили американців, які носять футболки з українськими, тому ми бачимо такий дуже великий поштовх саме серед звичайних американців. І ми це бачимо не тільки ж візуально з вами, так, знаходячись в Вашингтоні. Ми це бачимо і в опитуваннях, які проводяться, ось, зокрема, нещодавне, в якому переважна більшість, велика частина американців продовжують підтримувати Україну. В День Незалежності США багато говоритимуть про те, що тут називають головними базовими цінностями. Вони прості – свобода, демократія, власне, незалежність. І тому на рівні цінностей у політиків немає вибору, кого підтримувати у цій війні. Ну, звісно ж, того, хто бореться за ці цінності. І це аж ніяк не Росія. А з іншого боку, тут дуже сильно прислухаються до громадських настроїв. Тим більше, що наступний рік виборчий. І допоки конгресмени та міністри відчуватимуть, що люди за Україну, жодна адміністрація, жоден президент США не зможе різко змінити курс. Тому, коли вони їдуть на роботу в Конгрес і по дорозі бачать українські прапори на будинках простих американців, це абсолютно однозначний сигнал для політиків, що громадяни, виборці хочуть цієї підтримки. Тому від цінностей до запиту громадян, до взагалі національних інтересів Сполучених Штатів, абсолютно все, якщо можна так сказати, підштовхує американських політиків підтримувати нас. Передвиборчий рік взагалі завжди непростий. І люди, які в день свята зараз сидять поруч із національною символікою, знову можуть бути розділені. Бо хтось за Байдена, хтось за Трампа, десь підтримують демократів, а десь вважають панацеєю повернення республіканців. І що особисто пані посол, що взагалі українська амбасада у Штатах, що МЗС за цих умов матимуть зберігати, так це двопартійну підтримку України.
Мовляв, сперечайтеся, будь ласка, щодо чого хочете, але не щодо України, Росії і підходів щодо цієї війни. І це вже зараз робиться. Дискусія може бути тільки про те, хто і як більше вважає, що треба захистити стратегічні інтереси, знову ж таки, Сполучених Штатів і наші, і підтримати Україну. Але це постійна робота. Тобто навіть досягнення великої підтримки в якийсь період часу не гарантує, що завтра вона буде залишатись. Ви ж самі бачите. Людям постійно треба розказувати, показувати. Саме тому ми проводимо так багато не тільки прямих комунікацій з Пентагоном, з адміністрацією, з Білим домом, з Конгресом. Саме тому ми постійно проводимо культурні заходи. Саме тому ми постійно проводимо різноманітні з громадою ралі, розказуємо. Саме тому у нас приїжджають дуже багато пісенних наших колег. Ми хочемо, щоб Сполучені Штати залишались ці підтримки, тільки тоді ця підтримка буде далі трансформуватись в майбутні зміни до бюджетів, кошти і більше військової підтримки. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».